Так малюють картини вином. Художниця Катерина Лоза почала працювати у техніці «Гризаль» 5 років тому. Воно можна не тільки пити, можна й малювати. Техніка сама по собі трошки важка. Це йде така робота відтінками, але одним кольором. І ми малюємо тут, чимось нагадує, хто там займається фотошопі, чимось як фотошоп, ми слоями накладаємо. Тобто спочатку в нас іде саме світлий фончик ми зробили. І ми від світлого ми поступово малюємо до темного. Але треба, щоб кожен слой висихав. Спочатку малюнок наносять олівцем і вже потім вином. Катерина розповідає, картини у техніці «Гризаль» створюють за допомогою сухого або напівсолодкого вина, найчастіше червоного. Особливістю роботи із вином у якості фарб є те, що вино спочатку виварюється. Воно вивариться до особливої там консистенції і потім можна буде їм тільки малювати. Бо воно таке з характером, фарба, ми вже всі знаємо, як фарба себе веде, а вино буває таке, що воно там більш солодке, да, там напівсолодке, там сухе. І працюється тут тільки або сухе, або напівсолодке максимум. Виходять такі ніжні, гарні відтіночки. Катерина Лоза каже, що малює з дитинства. Коли тільки стала на ножки, взяла перший олівець і пішла малювати по обоям. Мені мама завжди казала, що поки от я там росла, настільки там вистачало мого росту, я вмальовувала кожну там листочки, кожну квіточку. Вона спочатку там раз на тиждень переклеювала ці обої, а потім сказала, так, тут нема смислу переклеювати. От, і все життя я собі казала, що я буду художник. Я закінчила художник мініатюрно-декоративного живопису. Це, тобто, розпис там шкатулок, прикрас якихось таких всяких, ну, мініатюрний такий, так. Потім я вирішила, що якось так маловато мені, хочу ще. От, і після цього я поїхала в Київ, закінчила інститут Бечука, там теж декоративно-прикладне мистецтво, і там вже я пішла як художник монументально-декоративного живопису. Проводила різноманітні творчі майстер-класи, починаючи там просто там живопис якийсь, там розпис одягу, епоксидна смола, глина, це все-все-все, тобто всі матеріали, які є, я всі матеріали знаю, з ними всіма працювала. Катерина також проводить майстер-класи у такій техніці для усіх охочих у просторі для жінок Вільна у Житомирі. Один із них відбувся напередодні, 17 січня. Софія Гаркуша прийшла на майстер-клас вдруге. Мені дуже сподобалась ця техніка. Каву я малювала, а ось це вином я поспорила своєю вчителькою малювання. Схоже я на вино чи ні? Пішла, намалювала. Мені сподобався результат. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.